Скейт-парк – це в першу чергу дитячий майданчик, який повинен допомагати розвиватись дітям, їх вмінням кататись на велосипедах, самокатах, роликах, скейтах тощо. Цей проєкт дасть можливість усім охочим безпечно вчитись у спеціально обладнаному місці та здобувати навички професіоналів. З 2008 року BMX включено у програму літніх Олімпійських ігор. На Олімпіаді у 2020 році додано дисципліну BMX Freestyle Park. Але поборотися за першість у цьому виді спорту українські райдери не зможуть з причини відсутності державної підтримки, а саме тренувальних скейт-парків. Протягом багатьох років ми подаємо заяви на будівництво скейт-парку в місті Полтава. Весь цей час ми робимо свої фігури і будуємо земляні трампліни, але офіційного дозволу на їх встановлення не маємо. 22 жовтня на сайті міської ради розпочинається голосування. Віддайте свій голос за скейт-парк. Спорт – це наше майбутнє.